Україну почало замітати снігом. Про різке погіршення погоди у північних та центральних регіонах синоптики застерігали ще напередодні. У столиці невеликий сніг з дощем розпочався на світанку, однак транспортного колапсу не спричинив. На зв'язку з нами моя колега Юлія Касян. Юлю, яка ситуація на столичних дорогах? Вітаю, Олю. Готуватися до снігопаду столичні комунальники почали ще з вечора. На магістралях Києва всю ніч чергували снігоприбиральні машини. Однак прибирати їм поки що нічого. Сніг, який випадає, одразу тане. Напередодні також повідомлялося, що зранку до міста не пускатимуть вантажний транспорт. Але поки що фури ніхто не зупиняє і вантажівки продовжують вільно заїжджати до міста. Легковий і громадський транспорт теж рухається вільно, жодних заторів. За останніми прогнозами, сипати інтенсивніше у столиці почне по обіді. Тож про сьогоднішню ситуацію на дорогах докладніше розкажемо у вечірніх випусках. Продовжиться негода і завтра. Всього за два дні синоптики обіцяють близько 20 сантиметрів снігу. А от суттєве похолодання до столиці прийде у суботу, 15 грудня. Студія. Дякую, Юлю. Наша кореспондент Юлія Касян зараз чергує на столичних дорогах. Більше інформації про те, як Київ зустрів негоду, у випуску о 17:40.